Як звуть цього? Цю? Це в нас одна тільки, в одно ім'я є Наташка. Я не знаю, пацани назвали так, чому саме не в курсі. А це наші цуценята, їх тут у нас 9 штук. Сім цуценят це від одної мами, а двоє від іншої. Вона прийшла взагалі трошки з іншого місця. Це з нами вони тут живуть, раніше вони були трошки там. Але потім вони почали дорослішати і робити нам постійно якусь халепу, то ми їх сюди перенесли, то зробили. І постійно підгодовуємо їх, вони вже тут кричать. Вони всі дверняшки. То одна мама ось бігає, рижа, і там є одна ще також чорна. Цуценят, ну взагалі собака, а тим більше цуценята, за що антистрес хороший. Тому, в принципі, так, інколи, коли хочеться, наприклад, там трошечки розслабитись, то приходиш, їх постійно тіскаєш. Вони тут бігають постійно, вона. Це вони зараз бояться так, вони зазвичай бігають тут скрізь. І роблять нам всяку халепу, дурню. А у всіх інших імен немає? Ні, так? Немає взагалі. А як ви їх розрізняєте? А ми їх не розрізняємо, вони, в принципі, всі на одну мордушку, тому бігають. Просто є ті, які трошки більш такі рухливі, є ті, які постійно сплять там і так далі. Це обладнання ходів сполучення, окопів, бійниць для стрілецької зброї та укриття в перекриті щілини, бліндажі і так далі. Якщо по великому рахунку, то вся найбільша робота вже зроблена. Харків вже готовий до відбиття, я б сказав, любого нападу. Служба проходить, скажімо так, зараз вже не в такому напруженому стані, як там ще 3 місяці тому. Зараз вже більш-менш, скажімо так, поспокійніше. Якби у нас була та кількість та якість техніки, яка є в них, хоча б половина те, що є в них, ми були б другою армією світу. Незалежність для мене – це, мабуть, несхильна воля мого народу. Це для мене.